Приблизно так злітаються люди по всьому світі у день Чорної п'ятниці на величезні шалені знижки, які організовують магазини. Чорна п'ятниця не є офіційним святом ніде у світі, але багато працівників цього дня беруть відгул, оскільки потік покупців істотно зростає. Найбільше чекають Чорної п'ятниці жителі Америки та Європи. Люди займають чергу вже опівночі, подекуди трапляються навіть бійки за товар. В Україні цей день тільки починає набувати популярності. Поки що щодо знижок у Чорну п'ятницю закарпатці налаштовані скептично. Ой, я нічого не знаю про Чорну п'ятницю, але віжу рекламу в Фейсбуці. Відомо, звичайно. Що будуть робити знижки деякі магазини? Ну, це ж розпродажі в інтернет-магазинах, під час яких діють знижки на різні товари. Ну, зазвичай кладуть більшу ціну, а потім, коли ставлять відсотки, то виходить, що ти купляєш таку річ же саме за дуже ціну. Я ні, але мої доньки дуже люблять. Для них це така як акція, така, їм це подобається. Дійство їм сам факт цього подобається, що не десь йдуть вночі тратити гроші. Я думаю, що це більше такий хід маркетинговий, але покупцям це теж подобається. В принципі, коли я бачу акції з цінами ніж, то хочеться їсти такий соблазн, але я дуже рідко цим користуюсь. Ну, я думаю, ці знижки досить суб'єктивні, тому що багато магазинів спочатку роблять націнку, а потім якби створюється знижка. Тому чи варто, чи ні, ну це так, суб'єктивно. Кожен для себе вирішує. Попри таке ставлення покупців, місцеві магазини долучаються до всесвітньої акції. Конкретно про Чорну п'ятницю, то це в нас кожного року відбувається така акція. Обов'язково слідкуємо за трендами по світі. Ну, це така світова акція, і ми її дотримуємо. Так, люди вже звикли до того, що відбувається кожного року така акція. Вони очікують цієї акції, і ми стараємося завжди їх чимось дивувати. Щоб не витратити усі свої кошти у цей день, заздалегідь підготуйте список необхідних товарів, радять фахівці. А вдруг повезе?